зеленых постановках не положено. Там украшены до вас на так дугу. Покойник еще отрывает тяпку. Сучасне військо неможливо без сучасної техніки, потужної зброї. Але переможне військо неможливо і без гідної зарплати, без створення гідних соціально-побутових умов для військовослужбовців. Саме тому в державному бюджеті на наступний рік запланований великий ресурс для підвищення зарплатні військовослужбовців, для будівництва нового житла, для створення гідних побутових умов в місцях несення служби. Шановні друзі, сьогодні ми з вами привітаємо 80 нацгвардійців з отриманням ордерів для того, щоб вони могли разом з своїми родинами зайти в свої нові квартири. Ви знаєте, що цікаво? Що цей гарний будинок і весь житловий комплекс будується в сосновому лісі в дуже привілейованому приміському районі. Раніше в цих місцях могли собі дозволити будувати дачі тільки високопосадовці та заможні бізнесмени. А зараз тут буде жити справжня еліта України. Ті, хто обрав своєю професією захист рідної країни. Саме ви є елітою нашої нації. Саме вами пишається український народ. Ми з вами втратили багатьох наших товаришів. І їх подвиг, їх героїзм завжди буде у наших серцях. Давайте віддамо їм шану хвилиною мовчання. Ніколи раніше не реалізовувалися такі потужні житлові проекти, які сьогодні реалізуються в Збройних силах України, у Національній гвардії. Для прикладу, тільки в Київському гарнізоні Нацгвардії здано 147 квартир. Це тільки в цьому році. Безумовно, цього недостатньо для того, щоб забезпечити житлом всіх, хто його потребує. Але ми працюємо в цьому напрямку. Дорогі мої, ми з вами напередодні Нового року. Від щирого серця я хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати, щоб в ваших оселях завжди була радість і щастя, завжди панувала любов. Щоб в ваших оселях ви завжди могли чути дитячий сміх. Щоб ви завжди повертались додому, виконавши чесно і гідно свій військовий обов'язок. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Слава Україні! Благословляється і свячується дім, це укроплення водою цієї священної благодаті Пресвятого Духа,
во имя Отця и Сына и Святого Духа. Аминь. Ну, наш Новый рік можно зустрічати. Да, что нама, и выгляд был на какие, а? Да, на площадку дитячую, да. Дорого кошти. И до роботи, 5 хвилин, це ще пішком. А 3 хвилини ще бігом. Подочек на школу взяли, все може бути. Все, навіть вже.